І ми продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. В наступну годину буду з вами працювати разом. Одразу хочу представити гостя у нашій студії цієї години. Це Олександр Солотай, політичний експерт. Я вас вітаю. Вітаю. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Одразу хочу нашим глядачам сказати, що вже знають, вже бачили, що триває нині судове засідання у Печерському районному суді по справі Саакашвілі. Йому там мають обрати запобіжний захід. Тому одразу хочу сказати нашим глядачам, що будемо перериватись на стрім з Печерського районного суду. Так само нині у цій хвилині можемо бачити у полі вікні відбувається допит в Оболонському районному суді. Там нині допитують пана Яценюка. Також будемо перерватися на... І саме зараз маємо можливість послухати, що говорить Арсеній Яценюк. Слухаємо. Резолюції Ради безпеки. Нагадаю вам, що відповідно до Статутизації Об'єднаних Націй Росія є країною P5. Це так звана постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, яких є 5. В чому була ловушка Росії? В тому, що ви вносіть резолюції, не вносіть, а ми як Росія її заветуємо. В чому ще була ловушка Росії? В тому, щоб показати, от начебто у нас є звернення легітимного українського президента, поэтому наше присутствие на території України – це з целью защити русскоязичного населення. Це мені щось нагадує нацистську Німеччину. Вона так само починала Другу світову війну. Тому в межах моєї компетенції як прем'єр-міністра держави були зроблені всі кроки, щоб через міжнародно-правові механізми зупинити російську військову агресію. Це перше. І друге. Відповідно до рішення Ради безпеки України застосувати весь фінансовий ресурс для забезпечення українських збройних сил, щоб вони могли воювати. Так я ж щодо цих кроків і питаю. Ви кажете, зроблено всі кроки. Які кроки саме зроблені? Організацію і засідання організації ООН скликали за вашою особистою ініціативою, так чи ні? Щодо ваших кроків, взагалі картина суду і учасникам процесу хронологія зрозуміла. Оскільки ви виступаєте як свідок, то, звичайно, питання вимушені задавати саме щодо вашої безпосередньо як прем'єр-міністра на той час реакції щодо даної заяви. Я ще раз щоб, напевно, я просто не чітко формулюю, так думаю. Напевно, я не чітко формулюю. Да. Тому я ще раз вам хочу повторити. І так, перше, було дано доручення міністру закордонних справ зв'язатися з постійним представником України в ООН, скликати декілька засідань Ради безпеки ООН. Друге, особисто мною контакти з всіма світовими лідерами. Третє, резолюції Ради ООН. Четверте, внесення на Генеральну асамблею резолюції про територіальну цілісність і незалежність України, яка була і проголосована. П'яте, невідкладні заходи щодо фінансового забезпечення українських збройних сил і виконання рішення Ради національної безпеки і оборони. Шосте, підтримка постанови Верховної Ради України про російську військову агресію проти України. Сьоме, прийняття законодавства про визнання окупації російськими збройними силами території Криму. Восьме, наші спроби і заяви щодо встановлення політичного діалогу і контакту. Дев'яте, це застосування всіх міжнародно-правових механізмів тиску на Росію, і так з'явилися санкції проти Російської Федерації. Дякую за відповідь. Останнє питання щодо цього блоку вже. Щодо міжнародної загальнополітичної арени, відповідь повністю зрозуміла, вона приймається. Щодо безпосередніх подій в Криму, коли, як ви кажете, відбувалось захоплення будівель, відбувалось захоплення військових кораблів коли відбувались протести і відбувалось захоплення фізичних об'єктів, що робилось саме в Криму з цього приводу, щоб перешкодити цим подіям? Щодо міжнародного, я відповідаю. Щодо внутрішньої ситуації, ваша честь, я можу привести десятки прикладів, проте ви можете легко перевірити в засобах масової інформації. Дозвольте, я відповім. Так, слухаю вас. Я зрозумів, що ви не про Януковича питаєте. Так, ви ж свідок. Не те, що можна перевірити в засобах масової інформації. Виконуючий обов'язки президента України разом з міністром оборони, начальником Генерального штабу, Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ і інші правоохоронні органи виконували ту роботу, яка на них покладена Конституцією і законом.
Я добре пригадую одну з селекторних нарад в Міністерстві оборони України, тоді, коли виконуючий обов'язки президента за моєю присутністю, за присутністю міністра оборони, давав чітку вказівку. Це була селекторна нарада, ще й відеозв'язок навіть був присутній. Давав чітку ні в якому випадку не здавати жодні військові об'єкти, застосовувати зброю при захисті українських військових баз і застосовувати зброю при захисті українських кораблів. Тому були видані конституційна компетенція, але я можу свідчити про те, що були видані зобов'язуючі документи Національній гвардії, військово-морським силам, військово-повітряним силам щодо захисту української території, захисту військових баз і застосування зброї при нападі на українські військові об'єкти. Зрозуміло. Дякую, свідок. Щодо телефонного дзвінка, про який ви повідомили, і розмови з Віктором Федоровичем Януковичем 22 лютого. Скажіть, коли саме відбувся цей дзвінок і де перебували ви під час даного дзвінка? Тобто конкретний час, коли цей дзвінок відбувся. Я добре пригадую, де я перебував в цей час, і щойно я дав свідчення Високому суду, і такі самі свідчення я давав органам прокуратури. В момент, коли відбувався цей дзвінок, я знаходився в приміщенні голови Верховної Ради України. Цей дзвінок відбувався десь в першій половині дня, напевно. До голосування чи після голосування? Я не пригадую зараз. По антиконституційному закону про відсторонення, скажімо так, президента діючого від влади. Тобто це було до чи після прийняття цього закону? Можете дати чи не можете? Якщо я не помиляюсь, закону не було. Ну, постанова, так. Ви ж називаєте речі Так, самі. постанова. Дякую, ваша честь. Дякую. Точно, щодо постанови, це було до прийняття постанови чи після прийняття постанови? Ваша честь, якщо дозволите, щойно сторона захисту застосувала такий лінгвістичний оборот, коли він сказав антиконституційного закону. По-перше, це не є предметом цього провадження. По-друге, я наполягаю, що постанова Верховної Ради України була прийнята законодавством України, і Верховна Рада України реалізувала статтю 85 Конституції України. Щодо того, коли це відбувалося, мені треба просто пригадати по годинам, я просто не пригадую. Свідок, да, дякую за відповідь. В мене в руках дві конституції, яка діяла в редакції, яка діяла станом на 21, на 22 лютого, і конституція, яка діє наразі. Чи можете ви назвати статтю, яка передбачає можливість відсторонення президента України в зв'язку з тим, що він нібито самоусунувся? Скажіть, будь ласка. Я можу її вам запропонувати, якщо потрібно. Питання ви задали? Так. Прокурор, я наполягаю на тому, щоб ви дослухали такі запитання захист протесту. Будь ласка. Якщо вам потрібно, я можу надати цей текст, якщо ви його... Почекайте, захисник, прокурор хоче висловити. У нас протест на дане питання. Ми допитуємо свідка щодо подій, свідками яких він був, а не тестуємо його на знання вимог Конституції в різних редакціях. Це жодним чином не стосується події злочину, які ми вводимо, і виходить за межі судового розгляду. Тому прошу зняти дане питання. Захист, наполягає на цим запитанням? Так, безумовно наполягаємо, тому що сам свідок торкнувся теми конституційності. Стаття 108 передбачає чіткий перелік випадків, коли президент позбавляється повноважень. Це імпічмент, це смерть особи, це відсторонення за станом здоров'я. Тому я і прошу, або скажіть статтю, яка передбачала можливість відсторонення президента України. Будемо продовжувати прямий ефір. Щойно у нас в прямому ефірі могли змогу бачити допит Арсенія Яценюка у
у Оболонському районному суді. Нагадаю, Олександр Солотай, політичний експерт у нас у студії. Пане Олександре, отож, бачимо, чуємо допит Арсенія Яценюка, і на 16:00 анонсувався допит ще пана Авакова. От наскільки взагалі ці допити, на вашу думку, можуть бути дієвими і наскільки вони швидше прискорять цю судову тяганину? Ну, наразі я уважно прослухав весь виступ фактично Яценюка за окремими перервами. І скажу, що особливо якоїсь нової серйозної інформації, яка щось змінює в уявленні, не відбулося. Тобто там є технічні деталі додаткові, які там Арсеній Яценюк докидує, додає, які там маловідомі були широкому загалу. Там, зокрема, звідки був дзвінок, чий це був мобільний телефон, ну такого технічного характеру. А по суті все залишається таким, як і було. Янукович переляканий киянами і переляканий повсталою країною, втікає і вчиняє державну зраду, фактично закликаючи Путіна вести війська, адже сам тікає на територію, власне, Росії. Єдине, що не зрозуміло, вводячи війська до Криму, Янукович це робить як заручник у Путіна, чи дійсно це робить добровільно. Але за будь-яких обставин злочин він вчиняє. Питання лише в тому, чому він вчиняє цей злочин. Ну так само, як і ми не можемо з'ясувати зараз. Люди, які захищають Януковича, це ФСБшники, це люди, які повністю модеруються Кремлем, чи це дійсно позиція самого Януковича, а росіяни просто йому допомагають. Це теж з'ясувати до кінця не зрозуміло, тому що Янукович сам знаходиться в такій сумнівній ситуації. Крок вліво, крок вправо, розстріл на місці. А що ж тоді може ще пан Аваков сказати? Чи знову ж таки ці допити, вони зараз відбуваються більш для документальності, ну, тому аніж що для інформаційності? Процес, так? Тобто, процес вимагає заслухати всіх свідків, і процес вимагає, власне, вислухати кожну сторону і зібрати свідчення. Але тим не менше, можливо, спливуть якісь певні деталі, яких не було раніше. Це теж буває. Я хочу нагадати нашим глядачам, що так само зараз нині відбувається перерва у Печерському районному суді. Там сьогодні повинні обрати запобіжний захід Міхеїлу Саакашвілі. Нагадаю, що прокурори просять, ось у полі вікні можемо бачити трансляцію, інтернет-трансляцію з цього суду. Прокурори просять тримання, домашній арешт з носінням браслета. Так само і вже є інформація, що і Тимошенко, і ще кілька нардепів хочуть взяти на поруки пана Саакашвілі. Також нині у ці хвилини відбувається перерва. У залі судових засідань будемо стежити за інформацією і, знову ж таки, за можливості одразу переключатися на зал судових засідань без коментарів. Бачимо, що Юлія Тимошенко повернулась в той зал судового засідання, в якому вона була багато-багато разів, де судили її. Так, поки перенесемось у Печерський районний суд, так, і з вами хочеться обсудити більш стосовно теми Саакашвілі. По-перше, узагальнено, сам Саакашвілі дуже себе спокійно почуває, посміхається, каже, що четвертий день голодує, тобто і жодних проблем немає, і впевнений, що все буде гаразд, умовно так кажучи. Чому така спокійність? Хоча насправді закидають йому доволі такі серйозні обвинувачення. Тому що сторона звинувачення все, що вимагає, це вимагає домашній арешт і браслет. Тобто, мало ймовірно, щоб суд ухвалив більш жорсткий запобіжний засіб, ніж це вимагає сторона звинувачення. І хоча сторона захисту взагалі вважає Саакашвілі ні в чому не винним, це зрозуміло, так завжди відбувається, з приводу того, кого в чомусь звинувачують. Але в даному випадку мало ймовірно, щоб суд ухвалив рішення про серйозніший запобіжний захід і Саакашвілі продовжив перебувати за ґратами. Тобто, звичайно, що в нього має бути гарний настрій, тому що в нього є вся перспектива буквально сьогодні опинитися вже вдома, на Костьольній. І, мабуть, це комфортніше, ніж перебувати в наметовому містечку або бігати від правоохоронних органів по готелях або по квартирах соратників. Тому за цих умов, щонайменше, Саакашвілі має відчувати перемогу, але також Саакашвілі має відчувати перемогу тимчасову з приводу іншого факту. Вчора на мітингу в Києві зібралося більше людей, ніж це було минулої неділі, хоча це не було суттєво більше, але більше. І таким чином, зростає популярність його акцій, його заходів, в яких він закликає до імпічменту. І зрозуміло, що владі теж тут непокоїтись немає чого, тому що народні мітинги за імпічмент, тим більше зараз, напередодні 19 грудня, не можуть призвести
довести ні до якого імпічмента. В Україні, навіть якщо революційні події припадають на зимові свята, то 19 грудня все зупиняється і аж до 19-18 січня. Але тим не менше, ну за цих умов, які є, так і залишається незрозумілим. Влада свідомо пішла на це, розуміючи, що вона ну фактично тим самим розкручує Саакашвілі, чи вона знову зробила чергову помилку. От такі баталії, ситуації там один на одного кидаються, да, от маю на увазі там Порошенко, Саакашвілі. Чи ці події, чи ці події взагалі впливають якось на зростання рейтингів або навпаки на їх пониження? Порошенко падає. Давайте про це поговоримо. От на це питання дасте відповідь трохи згодом. У нас Олена Стецюк оперативно з прямим включенням з зали Печерського районного суду. Олено, будь ласка, чекаємо від тебе подробиці. Тобі слово. Перерви, як тут повідомили, біля Печерського суду на мітингу. Ми перебуваємо, власне, якраз тут, біля суду, на вулиці Хрещатик. Зазначу, що буквально 5 хвилин тому виступив народний депутат Юрій Дерев'янко. Він зазначив, що він назвав ряд народних депутатів, які готові взяти на поруки Михайла Саакашвілі. Це і Юлія Тимошенко, і Альона Шкрум. І крім того, прийшов відомий, крім того, це ще ряд народних депутатів. Він сказав, висловив сподівання, що Михайло Саакашвілі ввечері приєднається до мітингувальників. За його прогнозами, судове засідання має тривати ще десь 2-3 години. Крім того, я скажу, що мітингувальники та журналісти перебувають тут на тротуарі на Хрещатику, оскільки в саму арку, де власне і знаходиться саме приміщення суду, поліціянти не пускають ані журналістів, ані активістів. Крім того, тут кордони охоронців, тут два ряди стоять поліціянти, 2 ряди Нацгвардії, вони періодично змінюються. Крім того, кілька автомобілів поліцейських, також є автівка пожежників. Зазначу, що за нашими підрахунками тут десь кілька сотень мітингувальників, багато тут пенсіонерів, є також молодь, але її менше. В принципі, все проходить мирно. Тут є така імпровізована сцена, це, власне, автівка, на якій встановлені колонки, також гучномовці, періодично там виступають активісти цього мітингу. Буквально півгодини тому сталася невеличка сварка між активістами та правоохоронцями. Власне, як сказали активісти, їм закидали, що начебто ця машина, імпровізована сцена, стоїть і затуляє якраз проїжджу частину. Отже, цю машину трохи посунули сюди до тротуару. Власне, кілька годин тому також хтось кинув димову шашку. Власне, говорили, що це петарда зрештою, але, на щастя, ніхто не постраждав. І, власне, ця подія, в принципі, пройшла особливо так і непомітно. Ось лунає музика в основному часів революції і виступають мітингувальники, які говорять, що приїхали із різних міст і за власний рахунок підтримати Михайла Саакашвілі. Ось поки що це остання інформація. Звідси ми продовжуємо спостерігати за тим, що тут відбувається, і будемо повідомляти далі. Колего? Дякую тобі дуже, Олена. Олена Стецюк, кореспондент телеканалу ТЕР. Вона оперативно включалася у прямий ефір з подробицями з-під стін Печерського районного суду. Отож, повертаємось до студії. Олександр Солотай, політичний експерт, у нас в гостях. Пане Олександре, до прямого включення поставив вам питання стосовно того, чи падають зараз рейтинги, чи зростають. Як можна взагалі спрогнозувати? І кому на користь, кому на руку зараз ось ці всі перипетії? Ну, останні найсвіжіші дані, які в Україні оприлюднені зовсім нещодавно, це дані соцопитувань GFK, тобто цьому можна довіряти, бо це кампанія, яка жодного разу не підвела, і це дані замовлені на замовлення не українських політиків, а закордонних структур, які дивляться, що відбувається соціально-економічна ситуація в Україні. То ми бачимо, що Порошенко продовжує стрімко падати. Тобто ми бачимо, що Порошенко не залишається фаворитом виборів і наступних президентських, і фактично Саакашвілі тільки погіршує його ситуацію. Що також видно по цих даних, що Саакашвілі рейтинги теж не зростають. Наразі невідомо, як вплинули арешт на нього, спроба арешту, а потім такі арешти, зараз судове засідання, а також акції протесту, які відбуваються у Саакашвілі з 17 жовтня. Але відомо інше, що
зокрема, акція по поверненню Саакашвілі, по забиранню у нього паспорта і поверненню його в Україну, політичних дивідендів йому не дала. Тобто, незважаючи на те, що багато людей звернули на нього знову увагу як на політичну фігуру, тобто на ворога Порошенка, у якого Порошенко забрав паспорт, і, здавалось би, навколо Саакашвілі мали би зібратися голоси тих, хто проти влади, бо проти влади голосів зараз більше, ніж за владу. Тим не менше, цього не відбулося. Взагалі, в Україні спостерігається таке розчарування повністю політикою, розчарування повністю тими політичними гравцями і політичними силами, які є, коли десь до третини взагалі в тих виборців, які кажуть, що чітко підемо на вибори, а хоча каже, чітко підемо на вибори, теж, в принципі, небагато, а тільки третина виборців, серед них третина взагалі каже, нікому не віримо, нікому не довіряємо, очікуємо або чогось іншого, або відмовимося йти. І таке, знаєте, падіння загалом усіх політичних сил, воно досить помітно. Можна сказати, що в Україні фактично на коні станом на сьогоднішній момент одна Юлія Тимошенко, яка перевищує там по рейтингу навіть Порошенка. А по питанню довіри-недовіри Порошенко навіть спустився нижче свого соратника Гройсмана. І те, що вони зараз чепилися двоє, як ви сказали, от вони тягнуть фактично один одного на дно. І, власне, в цьому цинізм цієї ситуації, тому що для багатьох політиків це можливість відсидітися збоку і подивитися, як фактично вони зачищають поле для майбутніх виборів. При тому варто розуміти, що Саакашвілі нічим не ризикує, тому що він не є кандидатом. Він не може балотуватись ні до Верховної Ради, ні до президента. Він не має відповідного терміну, строку перебування в країні, громадянства, документів і так далі і тому подібне. А Порошенко якраз, роблячи ці кроки, які є, насправді не зрозуміло, помилкові чи по домовленості, скоріше за все ж таки помилкові. Але тим не менше він собі псує картину, яка в нього і так погана. Але нащо ж тоді це робиться, якщо от всім відомі такі деталі і що це жодним чином нікому не йде на користь? Нащо тоді ці перипетії, нащо це все робиться? До чого все йде? Ну, насправді, все йде зараз до свят. Тобто свята, можна сказати так, очистять і обнулять нашу пам'ять подій 2018 року. І те, що сталося за останній час, на жаль, для влади, можна сказати, що не принесе їй дивідендів, принесе лише їй зараз паузу, якою вони фактично можуть скористатися, бо для них це буде останній шанс. Напередодні активної стадії президентських виборів, які по пасивній стадії фактично відбуваються, а по активній стадії запустяться одразу після Різдвяних свят. Це останній момент для них зробити, грубо кажучи, таку рекогністировку сил, тому що далі буде все печальніше, якщо вони продовжують у такому стилі представники влади. І, зокрема, я приведу останній приклад – це арешт і запровадження до Саакашвілі до ізолятора Служби безпеки. Порошенко тим самим не отримав жодного додаткового прихильника. Може, він зміцнив тих прихильників, які в нього є, але нового жодного він не отримав. А додатковий негатив він отримав. І навіть серед тих людей, які раніше ставилися нейтрально. Тобто, можу сказати, що в результаті цих подій, які відбуваються, представники адміністрації президента або свідомо, або несвідомо підставляють президента. Тому що зрозуміло, що Порошенко не ухвалює і не втілює ці рішення самостійно. І фактично команда його, власне, його підставляє. А тут не зрозуміло чому. Це такий рівень інтелектуальних здібностей, це такий рівень нерозуміння ситуації в Україні, це злиття президента, тобто оточення зливає президента, розуміючи, що потрібно готуватися до відступу і залишатися після того, як він перестане бути президентом. Це гра, якась витончена, але тоді, якщо це гра, то ця гра відбувається на кілька фронтів одночасно. Що це за гра? Теж не зрозуміло. Якщо ви запитаєте мене, який може бути найгірший сценарій гри для України, найгірший сценарій гри – це каналізування протестної енергії, коли все спрямовується в неконструктивне русло. І таким чином люди взагалі втрачають інтереси і віру взагалі в будь-який вуличний протест. Якщо ж ви запитаєте, який тут найоптимістичніший сценарій, якщо це не домовленості, то, на мою думку, найоптимістичніший сценарій заключається у тому, що в Україні продовжує формуватися культура протесту. Тобто влада бачить протестуючих, намагається якимось чином розправитися з лідерами, розуміє, що це не допомагає, в кінці кінців залишає руки від протесту. І таким чином в Україні відбуваються протести в належний спосіб, в належній мірі. Що в протестах неналежно відбувається, це, зокрема, перекриття вулиць. Те, що відбувається з перекриттям центральних вулиць в місті Києві, насправді це не виправдано з точки зору кількості учасників. Уже неодноразово мені доводилося помічати таке неспівпадіння в тих речах, що відбуваються. Зокрема, з одного боку, Аваков і влада каже, що кількість протестуючих така незначна і невелика, що я навіть знімаю охрану з вулиці Інститутської. А з іншого боку, кількість протестуючих, якщо невелика, то чому вони займають проїжджу частину?
Тобто такі от просте неспівпадіння. І давайте розглянемо навпаки. Може кількість протестуючих досить значна? Тобто достатньо для того, щоб займати проїжджу частину. То тоді чому ці протестуючі належно не охороняються і до цього часу є інциденти? Тобто відчуття того, що сторони, якщо не грають, то щонайменше намагаються зіграти в цю ситуацію, воно дуже чітко простежується. Чи можна взагалі говорити про майбутню екстрадицію Саакашвілі? Взагалі до цього може дійти чи ні? Да, тільки не зрозуміло, куди екстрадіювати, адже він відмовився від грузинського громадянства. А екстрадіювати в Грузію або в Росію насправді влада так наша не підставиться. Крім того, протест, який був вчора, і протест, який відбувається зараз, має їм чітко показати, що відсутній чи наявний Саакашвілі протести проти влади не спадають. Тобто протести проти влади будуть. Ще ось. Згадували про цю інформацію, що Тимошенко та ще кілька нардепів хочуть взяти на поруки Саакашвілі. Це теж, от як взагалі розуміти цю гру або підтримку, або псевдопідтримку? Тобто, от, розтлумачте, будь ласка, це Тимошенко робить для того, щоб привернути і на себе увагу, чи все ж таки реально хоче в одну команду Саакашвілі, умовно кажучи? Ні. Мова йде тільки про привернення уваги до себе, мова йде тільки про те, щоб утримувати свій протестний електорат, утримувати свою протестних виборців і навіть назбирувати додаткових виборців, завойовувати симпатії серед тих виборців, які проти влади, але не підтримують Тимошенко. Не секрет, що у Юлії Тимошенко найвищий рейтинг в країні, але не значний. Тобто 12-14% її рейтингу, вдумайтеся, це номер 1 позиція в Україні. І це тільки 12-14%. А як ви думаєте, скільки людей проти влади? А проти влади більше 50%. Питання, чому люди, які понад 50% проти влади, вони там проти Гройсмана, проти Порошенка, проти Яценюка, проти Народного фронту, проти БПП, проти влади. От чому вони не підтримують Юлю? Тому що вони Юлії Володимирівні не довіряють. І тому, власне, у Юлії Володимирівни залишається один єдиний шанс – бувати всюди, де відбуваються протести проти влади, показувати, діяти, демонструвати свою присутність і намагатися переконати протестних виборців про те, що вона не така вже і токсична для вас, шановні протестуючі, що я можу задовольняти ваші інтереси, шановні протестуючі, і що взагалі подивіться на мене і подивіться на Порошенка, я є менш шкідлива для вас. А крім того, ситуація конкретно з приводу Печерського суду, я ще раз скажу, це суд, в якому сама Юлія Тимошенко сідала за грати, і перебування її там зараз це є символічним судом, адже вона таким чином демонструє наступну паралель, що так само, як Янукович розправлявся з нею, так само Порошенко зараз розправляється з Саакашвілі. І незалежно від того, що буде далі, саме тут і зараз присутність Юлії Тимошенко для неї це політичні дивіденди. Саме тому вона там, а не тому, що вона там правозахисник чи там такого плану. Тобто і всі політики, які там є, представники всіх політичних партій, вони там саме з такою метою. Ще є ряд депутатів, які готові вже взяти, окрім Тимошенко, на поруки Саакашвілі. І ще маю таке питання взагалі. Сьогодні, якщо не помиляюсь, 22-й спливає термін її отримання Саакашвілі. Що можна очікувати, якщо все ж таки суд не встигне обрати запобіжний захід Саакашвілі? Вийде просто вийде і відпустять, вийде і на руках, завершиться? вийде на руках, винесуть і так далі, і так далі. Мало ймовірно, що в цій ситуації влада піде на ще одну дурницю, на якій вона вже пішла на цілий ряд дурниць, що влада піде на таку дурницю, яка практикується взагалі-то в Україні, але, мабуть, не по відношенню до цієї ситуації. А дурниця така, коли закінчилося по одній справі, а треба людину утримувати, то виникає ще одна справа, і по цій справі людину арештовують, і знову вона потрапляє 72 години за грати. Но в даній ситуації, я думаю, що це мало ймовірно. Тому два лише сценарії. Або суд справляється, або ж і встановлюється запобіжний засіб, буде мати браслет і буде сидіти в квартирі на Костельній, це фактично поруч з Майданом, там, де його арештовували, пам'ятаєте, де на даху, він тікав і так далі. Костельній, так. Да, на Костельній. Або ж другий варіант, це є варіант, що він просто вийде і без браслета, тому що суд затягнувся по процедурах. Угу. Тобто зараз прогнозувати взагалі ніяк не можна? Фактично він буде сьогодні ввечері вдома. Тобто це єдине, що зрозуміло. Питання в тому, він зможе на мітингу виступати чи ні. Тому що при варіанті того, що суд не встигнув за 72 години, він вийшов без браслета, він може йти хоч під Верховну Раду, хоч куди, і публічно виступати, вести колони маніфестуючих, протестуючих і так далі. А якщо ж йому поставлять браслет і він буде сидіти вдома, то це буде так, як було вчора. Тобто Давід Сакалерідзе, інші його соратники, політики його оточення будуть, Юрій Дерев'янко і так далі, очолювати протестуючі маси. Закінчилась вже перерва, ось бачимо в полі вікнах у Печерському районному суді. Там вже продовжилося судове засідання по справі обрання запобіжного заходу Саакашвілі. І я так розумію, маємо змогу послухати, що там відбувається.
пізніше буде звук. Режисери підказують. Отож, продовжимо тоді розмову з паном Олександром. Пане Олександре, ще ось таке питання. У неділю пройшов марш, так званий марш за імпічмент, і зібралося дуже багато людей, але знову ж таки, от про що ви згадували, да, перекриття вулиць, ось ці всі наметові містечка, усюди, де можна лише бути. У переулку, де саме перебував Саакашвілі, СІЗО СБУ, там вже також встановили оці бочки, вже намети хотіли ставити, але їм це, активістам це зробити заборонили. Чи взагалі допустимо так от дозволяти людям, тобто ставити палатки, де їм заманеться, розпалювати вогнище, де їм заманеться, перебувати під стінами. Тобто, от з одного боку, це Зорян Шкіряк казав, да, про те, що у нас же не заборонені ці всі мітинги, у нас це все дозволено. Але все ж таки, ми таки бачимо, спостерігаємо такий розбрат, знаєте, де захотів, там дорогу перекрив. Це я зараз не хочу жодну сторону зараз посідати, за чи проти, але все ж таки, може це повинно бути якось більш цивілізовано? Ну, дивіться, проблема в нас тільки в тому, що в нас ще відсутня така культура протесту. Так. І в рамках цієї культури протесту нам здається нормальним одночасно вийти на мітинг, висловити свій протест і перекрити вулицю. Насправді, перебувати де завгодно, розбивати намети де завгодно, робити пікет де завгодно, протестувати де завгодно. Це справді законно. Але не на проїжджій частині, тобто не на місці, яким користуються інші громадяни. Це прямо передбачено Кримінальним кодексом. У нас в Кримінальному кодексі є прямо такі речі, як там перекриття транспортних магістралей, перекриття там залізничних шляхів, там захоплення органів влади, блокування роботи органів влади і так далі. Це все незаконні види протесту. Вони всі можливі в цивілізований спосіб в один єдиний момент. Якщо це революція, якщо це повстання, якщо люди скористалися Конвенцією прав людини, от вчора у нас був День прав людини, 10 грудня, це день, коли була ухвалена загальносвітова декларація прав людини. І в цій загальносвітовій декларації прав людини є така штука, як згадування про те, що коли вичерпані всі засоби, то залишається у народу єдиний крайній засіб – це засіб права на повстання. Чи є зараз в Україні ситуація, коли повстання? Чи є ситуація в Україні, коли революція? Чи є ситуація в Україні, коли вичерпані всі можливі засоби політичної боротьби і залишився єдиний засіб – це повстання чи революція, так як це було під час Євромайдану, Революції Гідності? Ну, зрозуміло, що ні. Така ситуація відсутня. І тому все, що доходить до межі Кримінального кодексу, все припустимо. А все, що переходить цю межу, воно неприпустимо. І саме в цьому є критичність мого зауваження з приводу наметів, які знаходяться на проїжджій частині біля Верховної Ради. При тому я нічого не маю проти наметів, які знаходяться в Маріїнському парку, які знаходяться там на площі Конституції, з приводу протестів, які щовечора мітингами відбуваються на центральних площах і вулицях міста і так далі. Це нормальний процес, це Конституцією дозволено, це законом гарантовано. І я не вважаю, що потрібно тут щось в законах змінювати. Навпаки, це потрібно культивувати, берегти і чітко відділяти від тих форм, про які я сказав. А зараз спостерігаємо таку картину, що перекрита частина вулиці Грушевського, де стоять намети. З одного боку, розганяти ніхто не буде і не має права, по суті, цей мітинг. Ну як, по закону має право, но не буде через те, що високий інтерес суспільства і високі авторитетні нардепи це організували. Виходить, що нардеп, тобто, якщо з юридичної точки зору, з формальної точки зору говорити, то нардеп Соболєв, нардеп Дерев'янко, нардеп Сім'янченко, організатори руху за визволення зловживають, нардеп Павло Костенко і так далі, зловживають своїм юридичним правовим становищем і користуючись тим, що вони можуть це оголосити акцію протесту народних депутатів і залучати протестуючих, і користуючись авторитетом у суспільстві, перекрили транспортну магістраль, хоча це прямо суперечить Кримінальному кодексу. Якщо абстрагуватися від цих формальних деталей і зрозуміти їх, що вони це уявляють як повстання проти влади, що це така революція, що воно таким не являється, то такий якийсь масовий протест, в якому беруть участь сотні тисяч людей, немає сотень тисяч людей, то тоді це було би більш-менш пристойно. Наприклад, вчора колона Саакашвілі, яка без Саакашвілі пройшлася з парку Шевченка до Майдану Незалежності і пішла далі, вона в певних ділянках дороги на певний тимчасовий час, 10, 20, 30 хвилин, година, поки треба пройти, перекривала певні вулиці, в тому числі ті, які є непішохідними. То це є нормально, це законно, бо люди просто перемістилися, правоохоронці забезпечили коридор безпеку, люди пройшли, рух відновився. А з точки зору закону, те, про що ми говоримо на Грушевського, це не є нормально. Але ви правильно кажете, це ніхто не буде розганяти, тому що влада боїться спровокувати щось подібне, типу як розгон студентів.
ще більше підняти озлобу, так би мовити. так. Да? Але все ж таки бачимо, що не так багато людей у цьому наметовому містечку. Вони б могли переміститися до Маріїнського парку, там тим більше вже пропонували навіть Хоча б перейти на туди. пішохідну частину. Але чому вони цього не роблять? Ну, вони намагаються придати акції значення серйозності і мобілізувати додатково людей, які би все-таки долучилися до них. Вони не втрачають надію вийти на рівень певної популярності. Вони думають, що акція зараз розкрутилася, ну але вона далі розкрутиться більше і більша кількість людей прийде. Ну, помиляються, звичайно, тому що з 17 жовтня, з моменту розбиття наметів, пройшов весь листопад, і зараз ми війшли в грудень. Ну, як ви розумієте, я вже про це говорив, 19 грудня – це час, коли закінчується вся політика. А до 19 грудня залишилося тиждень. І дії на Грушевського, я так розумію, жодним чином не зміняться. Тобто там буде наметове містечко, залишиться, влада не буде розганяти і ніхто не буде переміщатися. Так, Ну, можна по великому сказати. рахунку, може бути Ну, так. інших виходів я особисто не бачу зараз. Ще є такий варіант, що в десь період приблизно під Новий рік, або там перші числа січня між Новим роком і Різдвом, кількість протестуючих на цій площі Конституції біля проїжджої частини стане така маленька, а частина тих людей, які там є, перетворюється в такий вигляд, знаєте, напівбомжуватий, тому що ну проживання в такій великій кількості часу на вулиці, воно дається в знаки, що правоохоронці зможуть просто підійти і відтіснити, наприклад, одну колону руха транспорта, а потім з часом і другу колону. Тобто віджимати по черзі. Таке може бути. Але влада буде це робити тільки в тому випадку, якщо прорахує досить чітко, що це не призведе до мобілізації самих протестуючих. Тому що якщо воно буде призводити потенційно до мобілізації, то влада вибере тоді інший сценарій. Ну, попри те, що це порушення закону, але хай всі бачать, в що перетворився цей жалкий протест. І, чесно кажучи, організатори або учасники деякі, неодноразово я чув і був свідком різних розмов між ними, коли вони говорять про те, що вони відчувають небезпеку того, що їх ніхто не чіпатиме, тобто люди не мобілізовуватимуться, ніхто ними не цікавитиметься, і тому вони будуть протест спадати і перетвориться в таке жалюгідну картинку, жалюгідний вигляд. І тому потрібно вчасно піти. Насправді, вчасно піти було треба раніше. Уже час цей пройшов. Зараз час уже грає проти цих протестуючих, але в фору протестуючим підкинула сама влада. Подивіться тільки за останній тиждень. Арешт транспортування в Аскольду-Вуцю, запобіжний засіб Печерський суд, арешт Саакашвілі на самому дому, спроба атаки палаток в Маріїнському парку. Ну оце мені не зрозуміло. От теж саме питання до вас і накопичувалося, да? Тобто ми спостерігали спочатку, що на даху ловили, в машині перебував і не могли забрати, тому що дуже багато людей цьому перечили. Але все ж таки зараз його захотіли, забрали, і ось вже суд. І, до речі, зараз повернемось до розмови. Зараз маємо змогу почути, що відбувається у Печерському районному суді. Давайте слухати. Служби безпеки та слідчі Генеральної прокуратури України під час конвоювання для проведення слідчих та процесуальних дій на адресу слідчого, який здійснював затримання, почали поступати масові погрози організовані його співучасниками щодо його життя та здоров'я. Вказані матеріали долучені відповідно додані до клопотання. На теперішній час у слідства є достатні підстави вважати, що Саакашвілі у разі незастосування до нього запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту матиме можливість сприяти в ухиленні від кримінальної відповідальності інших співучасників, узгоджувати з ними свої дії, зміст свідчень, перешкоджати встановленню обставин кримінального провадження та приховати вчинені ним кримінальні правопорушення, перешкоджати правоохоронним органам установлений законом спосіб документувати вчинений злочин, у тому числі шляхом продовження вчинення злочину, яким інкримінується, та вчинення інших злочинів. На наявність ризику продовження злочинної діяльності та намагання приховати вже вчинені злочини вказує той факт і характер інкримінованих Саакашвілі злочинів, а саме сприяння у складі організованої групи, чітко структуровані злочинні організації із задіянням значної кількості фізичних та матеріальних ресурсів, тривалість вчинення злочину, завуальовані схеми вчинення злочину із чітким розподілом функцій кожного співучасника, вжиття заходів щодо маскування та приховання злочинних дій, стійкість сформованих злочинних намірів та нехтування будь-яких суспільних інтересів, окрім власних, інших співучасників та членів організацій матеріальних та владних інтересів. Сторона обвинувачення вважає, що
інші, більш м'які запобіжні заходи не здатні забезпечити виконання підозрюваних, покладених на нього процесуальних обов'язків Кримінально-процесуальним кодексом України. Більш того, шановний суд, на даний час встановлена інформація у встановленому законом порядку від Головного управління Служби безпеки України в місті Києві та Київській області про те, що за наявною інформацією, я її процитую, попрошу суд долучити до матеріалів справи. За наявною інформацією, у зв'язку з проведенням заходів по документуванню злочинної діяльності Курченко, який під керівництвом ФСБ Російської Федерації здійснював фінансування Саакашвілі та акцій протесту в Україні, спецслужби Російської Федерації вживають заходів щодо виходу через своїх довірених осіб в Україні на Саакашвілі та Донгадзе з метою з'ясування деталей розмов між ним та Курченком для подальшого встановлення громадян Російської Федерації, які можуть бути причетні до документування злочинної діяльності Курченка, Саакашвілі та Донгадзе. Одним із варіантів дестабілізації ситуації в країні може мати місце ініціювання спецслужбами Російської Федерації спроби ліквідації Саакашвілі та Донгадзе. Будь ласка, шановний суд, я прошу вказаний документ судом дослідити та вирішити питання щодо долучення до матеріалів кримінального провадження як наявний ризик. Враховуючи вище викладене, жодний інший запобіжний захід не в змозі запобігти наявним ризикам, забезпечити виконання процесуальних обов'язків підозрюваних і саме головне – забезпечити охорону життя і здоров'я підозрюваного в інший спосіб, окрім. Вже будемо прощатися з нашим гостем у студії. Олександр Солотнай, політичний експерт. Дякую вам дуже за те, що розтлумачили нам все, як все відбувається. За 5 хвилин в ефірі телеканалу АТR новини «Заман», а потім знову ж таки будемо відстежувати ситуацію у Печерському районному суді по справі щодо Саакашвілі і у Оболонському районному суді. Там повинен вже початися о 4-й годині допит Арсена Авакова. Повернемось до цієї студії, залишайтесь з нами.